Туда стреляют, потом назад стреляют. И так над головой, и не поймешь, кто куда стреляет и откуда оно летит. А в Нововоронцовці взагалі багато людей залишилося жити? Человек может 90, если И не все. больше. В основном пенсионеры. А ви чого залишаєтесь? А куда нам пекать? Я уже раз бежала, я с Донецка переселенка. Куда? Кому мы нужны? А взагалі, як тут, не знаю, з продуктами, зі всім, ну, от, забезпечення? Посмотрите, в магазин мы вам покажем. Это мы все возим вот этой машиной. А сюда доставки вообще нет, то с первого дня войны ни хлеб не возят, ничего. Уже 6 месяцев мы каждое утро в 5 утра выезжаем, едем сами. Для людей у нас тут необходимо все есть. Угу. Вот смотрите, хлебушек, сахар, крупы, Овощи, все. овощи, масла, колбаса, кефиры, все есть. А як ви взагалі ночуєте? Мы ночевать уезжаем в дочке в Марьевской. Угу. Але ж там теж бомблять, ви кажете? Ну а что делать? А рано сюда. Заходите, проходите. В 6 утра мы приезжаем сюда и едем до хлебушек Попова. Там нам с Кривого Рога машина хлебная перегружает. Мы везем сюда. А ви один магазин, який залишився працювати? Ну вот этот. Нет, еще есть центры, но он распродаются и закрывать, потому что там бомбят очень сильно центр. Угу. Да и люди повыезжали, торговать некому. Это месяц назад, где-то полтора месяца назад, тут было больше 1000 человек. Когда уже начали серьезно бомбить, уже начали Здесь люди разбегаться были уже. с той половины, ну, с Херсонской области, все остальное. Когда уже начали хорошо бомбить, то они повыезжали, конечно. А коли Хотя бывает такое, что уже люди возвращаются. які настрої загалом у людей? Ну, от ви сказали, що ви точно не хочете уїжджати. То же самое, они никуда уезжать не собираются. Уже оце 90 людей будуть до останнього. В основному хто це? Пенсионеры. Пенсионеры и ребята, которые вот два рейсовца у нас остались, которые ездят под обстрелами, сами своими силами делают. Потом ребята, которые вот дома ремонтируют побитые. Волонтерские Типа вот это. волонтеры. А взагалі як часто прилітає? Так, за 40 дней. Цілий день? Ну, 4 дня назад, вот сюда 2 не долетело, 2 Меня перелетело вот в магазин снаряда. так волнуйтесь, уже только синяки сходить начали. А вон воронки, сюда вот в эту хату, Вот вот, мы вот. остановились перед вами сразу воронка. Во двор сюда прилетела, там перед 4 двором штуки. прилетела, здесь сарай сгорел через хату. Угу. Дня 3 или 4 назад. У нас вот во дворе 5 кассеток прилетела, все машины побила. Первый раз, второй раз вообще на 4 части разорвала машину. Собаку Валерия убила. Собаку в овчарку убила в вольєрі. А якщо от стане холодніше, будуть так само стріляти? Я ж так розумію, що можуть бути проблеми з електропостачанням. Ну, для этого мы запаслись Привезли бензином, запаслись генератор. бензином, мы как бы заказали себе буржуйку в подвал. Так что у нас все можно. Ви будете весь час тут. Конечно. До останнього. Я Да, уже Саня. никуда не скажу. А якщо росіяни будуть просуватися? Не пусто. Будем Надеюсь, не отвоевать. будут. Да. Будем надеяться на лучшее. Будем надеяться на наших. Группой хуярят со всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуярят с танков, авиации, артиллерии. 29 августа. Виснаживши ворога, ми зараз вже маємо сили і можливості розпочати наступальні дії на кількох напрямках, що відповідно зараз і відбувається. Ми з Росією воюємо 400 років, багато хто про це забув. Ми маємо, це для нас остання війна. Тобто в нас, ну, для мене. Тому що якщо я в цій війні ми переможемо, допустимо, то далі вже там мені колись буде 50-60, не знати як, ну я вже точно воювати швидше за все, надіюсь, що не буду. А якщо, не дай Боже, ми не переможемо, то нас всіх просто знищать. У нас немає іншого шляху. Тобто, тому я кажу, що це для нас остання війна з Росією. Ми маємо в ній тільки перемогти. Ворога не слід недооцінювати. Він підступний, він сильний, сили його величезні. Він має перевагу в озброєнні, в техніці, в важкій техніці. Вони мають велику перевагу. Ну, от те, що я бачу тут, вони мають велику перевагу в кількості боєприпасів. Але в нас є сили, в нас є розум, в нас є там потужне командування, на мою думку, яке дозволить, ну, по тому, що ми вже зараз бачимо, яке дозволить нам там найближчим часом цього ворога гнати в шию звідси.
Вони абсолютно не задумуються над тим, як використовувати боєприпаси. Значить, суть в чому? Вони їх не жаліють. Вони їх використовують. Ви можете зараз чути, зараз йде обстріл. От вони викидають гради, це гради йдуть там в великій кількості, незрозуміло куди. Тобто вони можуть там півдня просто шмаляти аби куди, просто заради того, щоб щоб було в них впевненість, що туди зараз ніхто там на цю територію ніхто не зайде. Тому що всі розуміють, що якщо ведеться постійний обстріл, тобто це морально важко туди йти, в тому напрямку навіть. Я не є окопним воїном, я це признаю, в нас абсолютно інший функціонал. В нас міняються картинки перед очима, тобто ми працювали в Київській області, ви це пропрацювали хлопці наші тільки що, от зараз реакцію чуєте. Десяточку, да. Ось, значить, тому насправді якби в мене немає такої складності сприйняття того, що відбувається, тому що ми постійно десь рухаємося, постійно в нас кожного дня щось нове по завданнях. То ми літаємо, то ми десь тихенько вийшли, то ми ще щось там вчудили, то ми щось комусь на голову скинули. Ось і це щодня якісь нові завдання. У нас всі люди, які тут є, це люди, які заслуговують поваги, тому що це люди, які в певний момент, це всі люди, які прийшли добровільно. У нас немає жодної людини, яка прийшла би там просто по мобілізації, там чи які там вручили повістку. У нас всі люди прийшли, які там в моєму підрозділі знаходяться. Всі люди прийшли добровільно, всі люди розуміють, чого вони хочуть, всі люди максимально викладаються при виконанні тих чи інших завдань, тобто проявляють ініціативу. Після того, як я набув певних навичок, яких я вважав мені потрібні для того, щоб я впевнено міг перебувати в зоні бойових дій, я з 15-го року відправився в АТО. Потім ми перекваліфікувалися на інший напрямок, який я не хочу зараз озвучувати. Розумова робота для фахівців, як кажуть, певного профілю і напрямку. Це люди, які служать, себе не афішують і шукають тих, хто допомагає ворогу. Ну, це інший досвід роботи нашої. Для мене не було, скажімо, щось нового в 22-му році. Да, я, можливо, тільки за рахунок того, що війна підійшла до мого будинку впритик. Я хвилювався більше за своїх батьків, там, сестра. Це, звичайно, завжди важко, коли ти маєш думати про те, як воювати, а не в цей момент ти хвилюєшся, чи твої рідні в безпеці, чи вони в окупації, тому що у мене, скажімо, частина моєї сім'ї перебувала в окупації. Ну, дякувати Богу, для їх це там без наслідків все закінчилось. У нашому підрозділі є люди з усіх регіонів України, в тому числі з Херсонщини, і навіть тут з найближчих сел. І для цих людей це просто, ну, як кажуть, як кров на місць. Да? Можна сказати, вони захищають свої рідні села. Ми всі маємо бути об'єднані, не мають бути всі пальці розрізані, мають всі бути в один кулак, тоді ми будемо міцні, зможемо дати відпір ворогу і зможемо його перемогти. Були в Нововоронцовці, зустріли там 2 людей. І вони не збираються виїжджати, не хочуть виїжджати. Чи є сенс переконувати їх виїжджати? Не тільки їх, а в принципі людей, які на лінії зіткнення, там, під обстрілами. Як можливо їх переконувати? Чи кожен все-таки вирішує про себе і... Я знаю точно, що треба зробити все можливе для захисту людського життя. Тому що це саме велика цінність. Якщо є служби, які займаються цим, вони мають це робити, це мають бути якісь психологи, це мають бути якісь максимальні спроби вивести людей з тих місць, де ведуться бойові дії. Тому що, як би там не було, це генофонд нашої держави, це люди, які, як би там це банально не звучало, це платники податків, це носії історичної пам'яті якоїсь і носії подій, які відбуваються зараз в цей момент. Їм треба зберегти життя для майбутнього, для нащадків.
Декілька разів евакуювали поранених місцевих жителів, грубо кажучи, замість того, щоб мати на підхваті свого медика, якщо, не дай Боже, щось відбудеться з бійцем, який там виконує завдання, медики займаються там пораненою цивільною особою. Вони виконують свої прямі функції, але якби цієї цивільної особи не було, у нас було б більше часу чи більше можливостей якихось в якийсь певний момент, тому що, допустимо, я не можу висунути підрозділ без парамедика чи без медика, тобто, ну, така ситуація. Ви в обов'язковому порядку допомагаєте 300 цивільним? Звичайно. Тобто в нас, ну, навіть у нас в питаннях навіть не оговорюється, якщо ми десь бачимо людину, яка поранена чи яка потребує допомоги, ми завжди їй допомагаємо. Для мене війна – це, напевно, що страшна річ, яка не дозволяє мені бачитися зі своїми рідними. Ось я дуже сумую за тим, що не маю можливості бачити свою дитину. Я дуже сумую за тим, що я не маю змоги там обняти своїх рідних людей. І я дуже сумую за тим, що я дуже довго йду до перемоги. От в мене є певна ненависть, небажання того, щоб будь-хто міг вказувати моїй дитині, що їй робити, як їй жити і чи жити їй взагалі. Це те, що мене привело сюди в перший день війни. Що мене підтримує, тобто що дає мені можливість ті люди, які навколо мене. Тому що навіть коли в тебе поганий настрій, хтось щось пошуткує, хтось десь налажає, і якби в якийсь певний момент треба якби мобілізуватися, оскільки я там ще виконую функції певний час зараз тут на місці, виконую функції керівника підрозділу, то ну, ти не маєш можливості показати людям слабкість. На тебе всі мають рівнятися, і ти маєш для них бути тим ідеалом, до якого вони тягнуться, і в тебе не має бути точно поганого настрою, ти не маєш права зриватися на людях, ти не маєш права перекладати свої проблеми на них. І от коли я їх бачу, це мене надихає. Тобто, якщо вони тут, якщо вони не ниють, якщо вони чітко з тобою налаштовані рухатися в будь-якому напрямку, який ти задаєш, ну це дуже надихає. Коли ти поряд з тобою люди, які з тобою однієї думки, які у вас однакові переконання, однакові бажання. Дуже хочу і дуже вірю, що в мене буде повноцінна сім'я, родина і дитина, як мінімум. Да. І я, як кажуть, реалізуюся повністю як батько, тобто виховую добру, гарну, патріотичну дитину, якої, як кажуть, не буду соромитись. Я сподіваюся, що мої батьки зараз не соромляться. Мені було надзвичайно приємно, коли у мене випала нагода заїхати з моїми там командирами, побратимами до своїх батьків, які були під окупацією. Як кажуть, побачити їхні там сльози там на очах, їх там, своїх там іще там дядька, тітки, які там були поруч. Їм це було надзвичайно приємно. Я думаю, вони гордилися тим, що їхній син не десь втік, не виїхав там до Львова чи ще куди за кордон, не переховувався від військкомату, а спокійно прийшов сюди.